Друзі, вітаю, дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину з вами в цій студії працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довір. 900 мільйонів доларів від МВФ стали ще ближче. МВФ і Україна домовились про наступний транш в Міжнародному валютному фонді. Зазначають, що всі кількісні критерії, ефективності та контрольні показники на кінець вересня виконано. Відповідно, це відкрило шлях для розгляду виконавчою радою фонду виплати близько 900 мільйонів доларів вже найближчим часом. Угода підлягає схваленню виконавчою радою Міжнародного валютного фонду, розгляд якої очікується в найближчі тижні. Допомога від МВФ стане важливим джерелом фінансів для України на тлі затримок із затвердженням коштів для бюджетної допомоги України зі Сполучених Штатів Америки. Розбиратися у тому, який взагалі у нас стан нині в економіці, будемо з нашими гостями. Один з них вже у студії – Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Радий бачити, вітаю. Друзі, вітаю вас, Катю, Олексію. А я вітаю найкращу пару, мабуть, журналістку українського телебачення. Ого, це звичайно, всіх наших шановних глядачів. Ми тепер маємо виправдати такі очікування. До слова, наших глядачів попросимо так, оцінити нашу роботу лайком, якщо дивитися цю трансляцію на YouTube. Ну, давайте для початку не від грошей з боку МВФ, а про прогноз, який дав Міжнародний валютний фонд Україні. Вони заявили, що економіка України, от цитую, відновлюється швидше, ніж вони очікували. Як так, пане Олексію, попри війну? Це новина, насправді, була, мені здається, не тільки для МВФ, а навіть для нашої Мінекономіки, тому що дійсно наш малий та середній бізнес виявився таким драйвером, таким незламним і непереможним, який опинявся буквально, пам'ятаєте, от вигнали ворога десь з Херсонщини, а через два дні там вже починають магазинчики наші працювати. От якраз це саме про це. Валовий внутрішній продукт по прогнозам 14,5% плюсу. Я вам так скажу, друзі, в середньоєвропейській країні, якщо ВВП збільшується там на 1,5% за рік, це вважається дуже гарні показники. Зрозуміло, що ми втратили багато, ми втратили десь приблизно третину економіки, і ми це враховуємо. Але те, що Україна під час війни підвищує свій валовий внутрішній продукт, це означає, що виробництво працює, чи означає, що є робочі місця, і відповідно є нормальні перспективи розвитку економіки, а це в тому числі і інвестиційні показники, і кредитні показники того самого МВФ та Світового банку та інших міжнародних інституцій, які готові нас підтримати грошима. Але ви кажете, що в першу чергу це заслуга, дякувати треба малому та середньому бізнесу, так? Ну, це, знаєте, на всі ж насправді постаралися, да? Не було б відповідної регуляторної державної політики, не було б цього, не тобто було б... Тобто дало більше свободи бізнесу? Так, да, звичайно. Плюс, ну, насправді не можна сказати, що це тільки малий та середній бізнес. Ні, ну, Нацбанк, коли, припустимо, да, спочатку підняв ставку, да, збалансував гривню, тепер поступово він її опускає, даючи можливість бізнесу отримувати більш дешеві кредити. А більш дешеві кредити – це розвиток бізнесу. Ну, тобто, в принципі, в цих форс-мажорних обставинах всі спрацювали. Але, звичайно, я залишу все ж таки на своїй думці тих, хто ближче до людей, ті найбільш швидко і адаптувались. Це саме органи місцевого самоврядування, малий та середній бізнес. Оці три стрижня стали там драйверами стабілізації української економіки. Ми до цієї думки ще вашої повернемося сьогодні. Давайте приєднаємо до нашої розмови, власне, одного з тих, хто так само забезпечує сталість української економіки попри війну. Василь Фурман, доктор економічних наук, разом з нами. Пане Василю, вітаємо вас. І, власне, давайте розтлумачимо українцям, нам заодно, розставимо акценти, власне, що відбувається з українською економікою. Здавалось би, що вона мусила, на думку когось серед штабу ворогів і неприбічників України, розвалитися разом з усім нашим оборонним сектором найближчі три дні, відколи почалось вторгнення російське. Але бачимо, що попри війну Україна демонструє досить високі показники, оцінка МВФ тому свідчення. В чому секрет? Вітаю вас. Дякую за запитання. Ну, по-перше, почну з того, що у зв'язку з війною, і у нас в минулому році було велике падіння, насправді, економіки, мінус 30%.
Якщо ми говоримо про цей рік, то ну, практично більшість прогнозистів, це і Національний банк, і IMF, ми бачимо просто і багато-багато інших поважних інституцій сходяться на думці, що зростання ВВП в цьому році, ну, якщо ми говоримо про прогноз Національного банку, то це 4,9%. Це гарний показник для країни, яка воює. На минулої неділі відбувся успішний перегляд програми співпраці з IMF. Ми бачили вже, скажімо так, заяви Staff Level Agreement про те, що Україна там, ну, виконала більшість структурних маяків, і рада директорів, яка буде засідати в першій половині грудня, ну, на мою думку, як експерта, позитивно прийме рішення щодо виділення Україні де там $900 мільйонів. Так от, перегляд програми, який був на минулій неділі, там було зазначено про те, що Україні вдалося зберегти макроекономічну стабільність, в першу чергу завдяки діям Нацбанку, уряду та значній міжнародній фінансовій допомозі. Нагадаю глядачам, що в цьому році прогнозно ми отримаємо близько $45 мільярдів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Друге, там було зазначено про те, що перехід до від фіксованого курсу до керованої гнучкості відбувся успішно в нашій державі. Також було зазначено про те, що фінансова система працює стабільно і вона є ліквідною, але слід зберігати пильність. Там було зазначено, мова йде про те, що є надзвичайно велика ліквідність сьогодні банківської системи. Важливо, щоб ця ліквідність саме зберігалася в банківській системі, і тому Нацбанк робить дуже багато для того, щоб, наприклад, ця ліквідність стала строковою, тобто не просто були кошти до запитання, а щоб кошти були на депозитах. До речі, якраз і вони збільшуються, тобто сьогодні в банківській системі, якщо ми говоримо про депозити. Також експерти IMF високо оцінили надзвичайну стійкість української економіки. Збільшення ВВП. До речі, якщо на початок року всі прогнозували зростання ВВП там десь 0,5% до 1%, то сьогодні я вже сказав, вже 4,5-5%. Зменшення інфляції. Тобто, якщо ще на початок року у нас інфляція була 26,6%, то за прогнозами Національного банку в грудні інфляція буде на рівні менше, ніж 6%. Завдяки чому відбувається зростання валового внутрішнього продукту? В першу чергу це завдяки високим врожаям. Друге, це адаптивність українського бізнесу та населення до війни. І ми сьогодні вже призвичайлися працювати і бізнес розвивати. Третє, це те, що вдалося налагодити альтернативні шляхи експорту української продукції. Ну, четверте, це така м'яка бюджетна політика, тобто ну, значні бюджетні видатки, і ці кошти вливаються в економіку. Також слід зазначити, що Міжнародний валютний фонд привітав рекомендації Європейської комісії про відкриття переговорів про вступ України до Європейського Союзу, відзначивши, що Україна має великий потенціал післявоєнного відновлення. Але при цьому вони роблять акцент на тому, що нам необхідно продовжувати реформи і плюс значне залучення інвестицій. Інвестицій і приватних, і там, державних інституцій, чи міжнародних фінансових організацій. Я спілкувався зі своїми колегами з Національного банку. Наприклад, якщо ми говоримо про наступний рік, ну, ми чули вже цифру, що в бюджеті там закладена цифра десь близько $42 мільярдів дефіцит. Надзвичайно важливо нам цю цифру профінансувати за рахунок зовнішніх міжнародних залучень. Давайте про міжнародну допомогу ми далі поговоримо, пане Василю. Тут якраз про бюджет я хотів сказати. Пане Олексій, от ну, ухвалили бюджет, так, ми бачимо, що доходи в нас 1,7 трильйона гривень, видатки 3,3 трильйона. Тобто, виходить, що в нас видатки вдвічі перевищують доходи. Так. Одразу виникає питання, ну, приблизно половина дефіциту, так. Так, так, так. І одразу виникає питання, так, давайте нашим глядачам спробуємо пояснити. Субсидії, зарплати бюджетникам, пенсії, виплати соціальні тощо. Ми розуміємо, що усі наші доходи, вони спрямовані на оборону. За рахунок допомоги міжнародної фінансової від наших партнерів, ми зможемо повністю перекрити всі ці видатки? Я глибоко переконаний, що так. Що пріоритетом держави першим, звичайно, є
оборонний напрямок. Звичайно, і про це говорять, в принципі, не всі бюджетні видатки, так, і акценти цього бюджету на силовий сектор, на відновлення українського ВПК, на те, що ми починаємо багато виробляти самі і, відповідно, зменшувати залежність від наших іноземних партнерів. А я нагадаю, ви, до речі, абсолютно вірно це сказали, що ми це фінансуємо самі на 100%, відповідно, зі своєї доходної частини бюджету. Але тут для справедливості потрібно також зазначити, що жодний бюджет за всю історію нашої незалежності, коли й приймався, він завжди мав дефіцитну частину. Це така традиційна історія, потім яку доганяють за рахунок іноземних інвестицій. Якщо десь все ж таки не дофінансовують, скорочують певні державні програми. І враховуючи, що, в принципі, зараз все так переорієнтовано. Чого може вторкнутися, розумієте, які саме державні програми можемо скоротити? Мається ж на увазі, які державні програми можуть зараз скоротитися. Фонд будівництва доріг, він зараз просто на нулі. Всі гроші звідти переходять, відповідно, в військову царину. Вже прийнято рішення про переход військового ПДФО на державний рівень. Тобто ті речі, за які можна відмовитися, які можна оптимізувати, про ці от бруківки, про ці от стадіони і все інше, зараз ми маємо максимально сконцентруватися на забезпеченні життєздатності держави. Тобто це військова царина і це забезпечення соціальних гарантій перед інвалідами, перед пенсіонерами. Тобто весь соціальний блок має забезпечуватися, в тому числі за допомогою кредитних коштів, іноземних безповоротних коштів, відповідно, донорських коштів. Із того, що ми вже розуміємо, що для нас відкриють серйозну кредитну лінію МВФ, Світовий банк, нещодавно збільшила допомога Німеччини на наступний рік до 9 мільярдів євро. І ми бачимо, що навіть якщо десь трошки притормозиться допомога від Сполучених Штатів, то міжнародні інституції та відповідно Європейський Союз і конкретні країни Європейського Союзу готові нам на це підставити плече. Пане Василю, чи вас оця сума в 1,5 трильйона гривень дефіциту, яку уряд заклав на наступний рік в бюджеті, вона вас не лякає? Чи не мусить вона лякати нас? Як ми будемо долати, де відшуковувати кошти? Щось вже назвали, можливо, у вас є якісь секретні інсайти? Поділіться ними. Там мова тільки не 1,5 мільйона, і навіть не 1,5 мільярда, а 1,5 трильйона. Півтора трильйона? Дивіться, я може почув. А значить, дійсно велика цифра. І треба відвертим, бути. Цифра з одного боку велика. З іншого боку, ми воююча держава. І сьогодні зовнішня міжнародна фінансова допомога, яку Україна отримує, там є одне але. Це але полягає в тому, що ми не можемо витрачати кошти на військово-промисловий комплекс, на зарплати військових чи інше питання, пов'язане з війною. І тому для України надзвичайно важливим є, з одного боку, заробляти дохідна частина бюджету – це кошти платників податків фізичних та юридичних осіб України. І от тут потрібно однозначно працювати над збільшенням цієї частини. Але не за рахунок збільшення податків, а дуже багато ми знаємо, наприклад, там дивіться, у нас була тіньова економіка, питання адміністрування податків, тобто питання розвитку бізнесу, тобто в цьому напрямку, як на мене, на мою думку, як експерта, потрібно працювати. Тепер з іншого боку, щодо фінансування дефіциту державного бюджету. Дивіться, якщо брати минулий рік, у нас дефіцит був сягав під 30% ВВП, щоб ви розуміли. Якщо ми говоримо про 24-й рік, то там ця цифра має складати там десь близько 20%. Тобто вона значно зменшується, хоча в абсолютних цифрах вона є значно великою. Якщо я говорив, наприклад, про те, що в цьому році нам вдалося профінансувати 45 мільярдів доларів, отримати зовнішньої міжнародної фінансової допомоги, то в бюджеті наступному році ця цифра складає близько 42 мільярдів доларів. За рахунок чого це буде йти фінансування станом на зараз? Значить, станом на зараз мова йде про те, що ми можемо отримати кошти від Міжнародного валютного фонду у сумі 5,4 мільярди доларів. Для цього нам потрібно проходити успішно відповідні перегляди програми співпраці з МВФ. Друге, це Сполучені Штати Америки. Там планово ми маємо отримати від них в наступному році 8,5 мільярдів доларів. Ми знаємо, наскільки складно зараз вирішується питання в США там щодо бюджету, щодо допомоги Україні. Але я оптиміст, я надіюся, що ми зможемо цю допомогу отримати від США. Крім того, плюс цієї допомоги, що вона йде в вигляді грантів, тобто вона не повертається. Наступна цифра – це ЄС. ЄС планово нам
має надати 18 мільярдів доларів. Велика цифра, там кредити довгострокові під низькі відсоткові ставки. Знову ж таки, є рішення там відповідно Єврокомісії про створення відповідного фонду там на 4 роки 50 мільярдів євро. Ще потрібно там затвердження там іншими органами. І ми надіємося, що ця ми успішно це пройдемо. І так, у нас залишається там дельта, якщо ми говоримо про дефіцит державного бюджету, тобто що треба наступний рік профінансувати 9 мільярдів доларів. Тобто, ну, за оцінками Мінфіну, ми зможемо це профінансувати за рахунок коштів інших країн або міжнародних фінансових організацій. Тобто, тому планово ми наступний рік, якби важко не було. А, до речі, ситуація також непроста. І вищий політичний керівництво держави, президент, уряд, Мінфін, Нацбанк роблять всю необхідну роботу щодо залучення коштів, зовнішнє фінансування. Тому що для нас з вами, надзвичайно, є важливим тримати надійно фінансову оборону, так само, як і тримати оборону на фронті, ну, і те, що тримають наші бійці. Так, будь ласка. Пане Василю. Зараз, пане Олексію, ремарка. Окей. Да, і будемо... Домовились. Буквально, я просто в продовження свого колеги, такий нюанс, про який він вже зазначав, і я про це говорив, про те, що ми фінансуємо свій оборонно-промисловий сектор за рахунок податків та зборів. От. А от, речі, і минулого року, і позаминулого року нам дуже допомагали в соціальній сфері фінансувати не тільки там за рахунок там кредитних коштів, да? Ну, от, медицину, освіту, да? От, але і конкретні цільові фонди. Це і Ситуація охорони здоров'я, інституції від Організації Об'єднаних Націй, Глобальний фонд, тобто багато там ще соціальних послуг. Це, звичайно, безповоротна допомога, медичне обладнання, допомога сільським там амбулаторіям, забезпечення машин швидкої допомоги, доплачують заробітну плату, до речі, вчителям в школах також за рахунок цієї допомоги. Тобто ми маємо розуміти, що іноземні донори, міжнародні інституції, які дають безповоротну грантову допомогу, вони, звичайно, в межах своїх статутів не можуть нам виділяти її на оборонку, да, на наш розвиток ВПК. Але як вони нам допомагали минулі роки, так і зараз вони продовжують нам допомагати, тому що ці програми фінансової підтримки, вони не однорічні, а вони багаторічні, вони 3-5 років розраховані. Тобто, до чого я веду, що соціальна сфера буде забезпечена, в принципі, це дуже важливо для наших глядачів, так було почути. Дякуємо. Пане Василю, те, що не встигла на початках нашої розмови запитати, але питаю тепер, це щодо прогнозу МВФ і його поліпшення. Власне, на що це впливає? Чи якось цей прогноз, він має практичне застосування? Це, можливо, є сигналом для інвесторів, що попри війну Україна рухається з твердним шляхом і є про що подумати і, можливо, інвестувати. Можливо, інші варіанти. Назвіть їх, будь ласка. Да, в які галузі особливо цікавлять, як на вашу думку, пане Василю, які можуть бути найбільш привабливими для інвестицій? Дякую за запитання. Дивіться, завжди, коли зроблять свої макропрогнози, чи Міжнародний валютний фонд, чи там фахівці ЄБРР, чи Світового банку, наприклад, мене зазвичай, як експерта, дивувала їхня консервативність. Тобто вони ще донедавна показували там це півроку назад, що зростання ВВП буде десь на рівні там 1%, там 1.5% в цьому році. І мене дивувало, хоча вже там Нацбанк чи там уряд, тобто ми бачили значно кращі прогнози щодо України. Тому оновлений макропрогноз Міжнародного валютного фонду такий покращений на рівні 4.5%. Тобто, це так, як на мене, вселяє таку гарну надію щодо української економіки, при тому, що не потрібно, як то кажуть, займатися шапкозакидательством, тобто ситуація дуже реально непроста в економіці. Тобто ми це розуміємо. Тобто ми сьогодні маємо макростабільність, валютну стабільність, низьку інфляцію, стабільну гривню, завдяки, з одного боку, там професійним діям Нацбанку, уряду, але з іншого боку, і завдяки значній міжнародній фінансовій допомозі і успішним діям там наших воїнів на фронті. Розумієте? Тобто є такий цілий баланс, такі пазли, коли вони складаються, тоді ти маєш відповідні результати. Тому якщо не буде щось не буде складатися, тобто ми часто відчували, як гривня, пам'ятаєте, там раніше реагувала на ті чи інші події. Тобто, але сьогодні ми навіть гривня, до речі, призвичаєлися. Тобто я говорив, один із чинників зростання ВВП – це адаптивність бізнесу там та населення в умовах війни, і вони працюють так само в гривні. До речі, вона адаптувалася.
Тобто ми вже спостерігали, я пам'ятаю, там 9 місяців назад, там рік назад, під час блекаутів, обстрілів, гривня, вона не коливалася, тобто, як було перед цим ще. Тобто, тому, якщо ми говоримо, до речі, щодо прогнозів української гривні, то таким гарним показником, який говорить про стабільність, це є золотовалютна резерва Національного банку України. І от є прогноз Національного банку України щодо своїх заверів золотовалютної резерви Національного банку. Так от, якщо ми говоримо, наприклад, про цей рік, 23-й рік, то завери Національного банку мають складати близько 42 мільярдів доларів. Якщо ми говоримо, наприклад, про 24-й рік, то золотовалютний резерв Національного банку має складати близько 45 мільярдів доларів. Ну і так само в 25-му році. Це велика цифра, і це величезний плюс для нашої української гривні. Тому що це говорить про те, що ми за рахунок, ми можемо зладжувати коливання, тобто гривні. Та й от як ми сьогодні робимо, по суті, коли ми перейшли до керованого курсу утворення, і дуже багато експертів говорили про те, що гривня може полетіти в космос, але разом з тим ми бачимо, вона не в космосі, вона на землі. Більше того, гривня навіть укріпилася порівняно з тим курсами, коли був фіксований курс 36,6. Тобто для безготівкових операцій станом на зараз вони курс є менше. Але, знову ж таки, це не говорить про те, що гривня не може коливатися. Вона може коливатися в ту чи іншу сторону, як неодноразово заявляє Національний банк України. Але високі показники золотовалютних резервів Національного банку говорять про те, що ми будемо отримувати значну міжнародну фінансову допомогу. Да, це важке питання, важку роботу проводить вище політичне керівництво, але навіть у мене сьогодні за обідом була розмова там з колегами, просто коли я, вони ділилися своїми враженнями, співпраці, участі в делегації з Міжнародним валютним фондом на минулій неділі в Варшаві, просто я це питання піднімав, просто, ну, знову ж таки, за базовим сценарієм ми зможемо отримати зовнішнє фінансування. Почули. Почули, пане Василю. От, пане Олексію, ми перш ніж представимо зараз наступного гостя, хотів від вас, от ви як людина, яка спеціалізується на проблемах та перспективах, скажімо так, наших регіонів, які, на вашу думку, от якщо ми по інвестиції зачепили вже опосередковано цю тему, які, скажімо так, галузі, ймовірно, які регіони зможуть найбільше отримати от цих інвестицій після завершення цієї війни, ну, за умови, що перемога України буде, у що ми беззаперечно віримо, утім, так, от які галузі ви окремили? Ну, у нас потрібно почати з того, що дійсно змінився структура економіки. І, в принципі, вона, як ми вже сьогодні згадували в ефірі, почала дуже адаптуватися до тих умов, які склалися. В нас почалась дуже серйозна цифровізація процесів. І за рахунок цієї цифри, як до якої, до речі, в багатьох країнах Європейського Союзу, із таких найбільш, скажімо, резонансних, це той самий гральний бізнес, який постійно зараз з місяця в місяць дає дуже серйозні податки до державного бюджету. Але не тільки. Дуже багато галузей, які включають оцей цифровий сегмент, стають цікавими як для внутрішнього інвестора, так і удається залучити зовнішнього. В чому специфіка? Зовнішній та будь-який інвестор насправді хоче залучати інвестицію в щось стабільне і в що завтра не прилетить ворожа ракета. Це абсолютно очевидно. А отут це вже цифровізація, воно дає певні гарантії стабільності інвестицій, а отже і можливості прогнозування в отриманні доходу. По сільському господарству також, це, як на мене, дуже серйозний драйвер. Нам природа допомагає, друзі, потрібно це відзначити. Цього року чудовий врожай зернових і за рахунок відновлення, знову ж таки, коридору морського коридору вже без Російської Федерації, нам вдається отримувати багато валютної виручки, стабілізувати за рахунок цього гривню, але ми і зробили висновки певні з цієї кризи з Польщею. Ми почали вкладати і кредитні програми відкрила держава відносно переробної складової. Тобто на наступний рік ми вже отримуємо значно вищу переробку, значно вищий відсоток переробки. І якраз ці плюс не забувайте ВПК. ВПК на зараз називається такими темпами високотехнологічне ВПК. Це безпілотники, це дрони, це морські дрони, аналогів яких не так багато в світі. Більше того, вони проходять щодня військове випробування в реальних бойових умовах. А отже, вартість на ринку озброєння такої продукції значно вища. От на цих, насправді, стовпах, і вони і стануть драйверами такими української економіки. Ну і, звичайно, наостанок та сфера, яка
має великий мультиплікативний ефект, це, звичайно, будівництво, це, звичайно, відновлення. Воно багато суміжних галузей одночасно чіпляє і дає багато робочих місць. Тобто перспективи в Україні для зростання на наступний рік економіки і ВВП, звичайно, є. Це для тих, хто зараз, може, думає, куди інвестувати всередині країни. От, будь ласка, от список від пана Олексія Буряченка. Давайте ще список почуємо від Іліни Сходовського, економіста. Пане Ілля, вітаємо вас в нашій розмові. Власне, щось вже назвали, можливо, чогось не врахували. Будь ласка, поділіться вашими думками щодо того, які галузі української промисловості, бізнесу стануть флагманськими в найближчі місяці, роки. Чутно. У пана елітарні проблеми зараз зі зв'язком, пофіксимо так. Звук і зв'язок, і сподіваємося, що пану Іллю почуємо. До слова, пане Олексію, якщо повертатися до теми регіонів, ви говорили про аграрну галузь, так, і про її перспективу. Втім, розумію, що якраз вона нас найбільш постраждала від війни, адже і заміновані поля, і небезпеки для життя аграріїв. Утім, попри це, ви кажете, що це все одно залишається дуже прибутковою і прогресивною, там, да, перспективною, скажімо, точніше галузі. Так, звичайно. Галузі. Ну, ви знаєте, як з одного боку, так, велика кількість територій під окупацією, СГ угідь, велика, яка була заміновано. Ну, тобто збитки нанесені дуже суттєві. І екології, в тому числі, не тільки Україні, а в цьому регіону, давайте будемо відверті. От. Але разом з тим фермери на підконтрольній Україні території переходять на інші технології, збільшуючи родючість ґрунтів, а відповідно і збільшують ту кількість зернових, які вони отримують відповідно зі своїх посівних площ. Ну і ще раз підкреслю, нам природа навіть в цьому році також допомогла дуже великим врожаєм. Ну, а ця сировинна складова, вона насправді, враховуючи, що ще більше руйнувань отримала наша металургія, наше машинобудування, наша важка промисловість, то зараз цей сегмент сільськогосподарський, да, він дійсно для нас залишається тим, який тримає в балансі і на плаву нашу економіку. Дякуємо, що пояснили. Пане Василю, переконані, що у вас так само є думки щодо того, які галузі будуть розвиватися найактивніше, бо зрозуміло, що український бізнес, українські підприємці, вони продемонстрували фантастичну здібність до адаптації, навіть в умовах війни. Сама лише релокація є одного з підприємств, чого лише варта. І тут бізнес українському величезний респект і повага. Отже, як ви бачите подальший розвиток української промисловості, українських різних галузей, бізнесу в тому числі, куди будемо рухатись? Дивіться, війна негативно вплинула на всіх. На державу, на населення України і на бізнес. І практично всі постраждали. Тому відповідь тут буде дуже проста. Тобто в відновлення, особливо післявоєнний період, практично всі галузі в Україні будуть зростати. Я хотів би лише додати до тих галузей, які вже звучали, наприклад, переробка. Для нашої держави це надзвичайно є важливим, тому що ми до війни великої, та й до малої, мабуть, тобто до 14 року, тобто були такою низькотехнологічною сировинною державою. Тобто ми дуже багато експортуємо сировини, але це і в тому числі і мінус, тому що ми мало заробляємо. У зв'язку з війною ми зараз не можемо експортувати багато, а в зв'язку з блокадою морських портів, тобто зараз є проблеми з експортом, і тому є низькі ціни, особливо на продукцію агропромислового виробництва. А це мінус одного боку, але з іншого боку це і спонукає розвиток агропереробки в нашій державі. Я вже чув про дуже багато проєктів щодо переробки, які починають розвиватися тут, в Україні. Це величезний плюс, тому що в майбутньому це дасть значну додану вартість. Пане Василю, а це якісь локальні невеликі підприємства, чи це якісь крупні, масштабні? Регіонального рівня. Це можуть бути різні підприємства. Наприклад, це може бути там підприємство щодо переробки зерна. Тобто, щоб, наприклад, ви знаєте, яка номер один країна по виробництву борошна в світі? Ну, це наша сусідка, Туреччина. Але вона дуже багато отримувала зерна і отримує від України, там переробляла. Тобто для нас надзвичайно є важливим саме в Україні будувати тут подібні підприємства. Питання лише в тому, що чому саме в Туреччині дуже багато. Вона номер один там в сфері виробництва борошна чи багатьох інших продуктів. Тобто, тому що в них була відповідна і є відповідна державна програма по підтримці розвитку промисловості
це надзвичайно є важливим. Тому подібні програми потрібні в Україні. Я розумію, що є проблеми там з грошима, але, до речі, разом з тим у нас є програми 5-7-9, які сьогодні підтримують розвиток малого та середнього бізнесу нашої держави. Таку важливу галузь, про яку потрібно говорити, це все-таки фінансовий сектор, фінансовий банківський сектор. Тобто ваш вони профіль, так. Вони позитивно впливають на розвиток економіки. І якщо, наприклад, дивитись на кредитування, воно у нас історично було у відносних показниках до ВВП не на високому рівні, там менше 15% ВВП. Якщо дивитися, наприклад, на такі країни, як там Польща чи Східна Європа, то там показники 40 і більше відсотків від ВВП кредитування складає. Тобто, а що таке кредитування? Тобто, це також кошти для розвитку економіки, для розвитку різних інвестиційних проєктів. Тому банківська система сьогодні під час війни, ми спостерігаємо, що завдяки тим реформам, які проводилися протягом 8 років до Великої війни, тобто ми сьогодні надійно тримаємо фінансовий удар. Банківська система платоспроможна, працюємо 24/7, зберігаємо кошти фізичних та юридичних осіб. Надзвичайно є важливим саме активізація участі банків кредитування. Питання лише, як це зробити, тому що коли ти сьогодні спілкуєшся з багатьма банкірами, то навіть не то, що там високі ставки, які є на ринку, тобто незважаючи на те, що ставку облікову свою Національний банк України зменшив тричі в цьому році, але все рівно ключовим фактором сьогодні те, що стримує кредитування, це війна, це безпекові ризики. І надзвичайно є важливим, щоб завершилася війна, тоді банкам зрозуміло, що буде легше кредитувати, тобто будуть більш такі пропоновані ризики. Другий фактор – це також і залучення інвестицій. З-за кордону українських приватних інвестицій, тобто навіть будову нашої держави. І, до речі, третій фактор – також це кошти, заморожені активи Центрального банку Російської Федерації чи взагалі активи там країни-агресора. Тобто це надзвичайно важливий фінансовий ресурс, тому що ми ж знаємо, що збитки нашої держави – це і бізнесу, і населення – це сотні мільярдів доларів. І ми ж всі розуміємо, по справедливості, що агресор має відшкодувати нам їх і повернути все до останньої копійки. Дякуємо, пане Василю, вдячні вам за те, що підключились до нашої розмови. Василь Фурман, доктор економічних наук, був разом з нами в цій годині. Вдячні. Друзі, ми ще знаєте, що маємо проговорити, що було б корисно, да, для наших шановних глядачів, можливо, серед них і інвестори, які також готові вкладатися 100%. В український бізнес, про те, що зміняться галузі інвестування після нашої перемоги. От у чому справа. Ми зараз дивимося на ситуацію досить лінійно, да, через призму війни, але все одно лінійно. Ми можемо зараз станом на сьогодні зрозуміти, яка галузь є драйвером, яка галузь є більш сучасною, яка галузь є більш перспективною. А я вже пропонував би дивитися в контексті рішення, відповідно, Єврокомісії про те, що Україна виконала там близько 90% умов, щоб отримати запрошення в членство офіційно Європейського Союзу. А в грудні ми чекаємо офіційне таке рішення від Європейської Ради. То я все ж таки, тут потрібно було б напрацьовувати окрему державну політику, де б синхронізували галузі європейської економіки з українською. І коли б європейці робили певну пріоритизацію, що вони готові вкладати в Україні після перемоги. Ви випереджаєте просто наші питання, пане Олексію. Чим після перемоги, якщо ми говоримо про бізнес, про галузі для інвестицій, чим може бути цікава от Україна? Так? Ну, окрім традиційної аграрної сфери. Багато чим. І, в принципі, це багато дублюється з тим, що я вже сказав. Тому що мій аналіз, в тому числі, на цьому базується. Підсиляться наші і так сильні сторони. Авіабудування. Глибоко переконаний, що воно є всі шанси відновитися. Ну, звичайно, після перемоги, тому що це дуже технологічне і складне виробництво. Але в Україні всі є шанси, враховуючи наші інтелектуальні виробничі. За рахунок чого ми будемо конкурентно, не просто конкурентоздатні, а перевага на нашому боці? У чому за рахунок того, що в нас буде єдиний ринок з Європейським Союзом? От в чому ключове питання. Це одночасно і плюс, і мінус, друзі. Ну як же, не забуваємо про конкуренцію. Так, тому правильно. Якщо єдиний ринок, то конкуренція. Припустимо, наша там деякі важка промисловість, припустимо. Да? Певна металургія, вона може бути просто неконкурентною. І вона впаде ще в глибші дотації, чим вона
була раніше до цього. Але це державні пріоритети державної політики. Німеччина також зараз продовжує розвивати металургію собі в збиток, але це забезпечує її національну стабільність, національну безпеку. Тому тут не буде простих рішень. Щось потрібно буде інтегрувати з Європейським Союзом, щоб воно мало велику віддачу, велику відповідно рентабельність і дохідність, а якісь галузі потрібно буде розвивати навіть, можливо, і в мінус. Але вони для держави були б стратегічними і забезпечили нашу національну безпеку. Ну, але, забігаючи наперед, тих галузі, які можна буде інвестувати цікаво і прибутково, буде значно-значно більше, ніж зараз. Давайте поговоримо ще з Іллею Несходовським, економістом, про те, власне, чим будемо заманювати. Пане Ілля, вдячні, що ви до нас повернулися. Власне, чим Україна може привабити? Ми розуміємо, час війни. Зрозуміло, що питання безпеки, якщо ти вкладаєшся, наприклад, в підприємство в Україні, ти іноземний інвестор, воно стоїть руба. Але чим ми наразі можемо аргументувати? Панове, інвестори, приходьте, вкладайтеся в Україну. Зараз і після перемоги. Отже, я би хотів трошки змінити контекст розмови. Чому? Тому що ми говоримо про ті галузі, які будуть перспективними, і в які, що ми далі робимо, якщо ми визначили, наприклад, перспективність аграрної галузі. Тобто ми якось створюємо для них умови, так якщо вони дійсно і самі будуть розвиватися, то для чого їм створювати умови? Я би більше зробив би інший акцент. Наприклад, наш кабінет міністрів би краще би акцентував увагу на тому, щоб залучати іноземні компанії, щоб вони співпрацювали, здійснювали кооперацію з українськими виробниками. І тоді вони, відповідно, принесуть, по-перше, це і свої технології, кошти, бізнес-процеси, вони фактично дадуть необхідний ринок і так далі. Наприклад, якщо ми будемо говорити про сільське господарство, то в даному випадку, що у нас слабо розвинуто і на що не звертали достатньо уваги перед цим, це питання, наприклад, розвитку машинобудування, виробництва тракторів, виробництва відповідної техніки, виробництва комбайнів. І тут було б добре, якщо б Україна впроваджувала необхідні програми, які би фінансували частину тих витрат, які несуть виробники цієї продукції. Щоб ми також співпрацювали, наприклад, з якимись іноземними виробниками, щоб вони зайшли в Україну і створювали спільне підприємство. Наприклад, Антонов було б добре, якщо він би кооперувався разом з європейським Airbus. Тобто це би дало можливість і приток інвестицій, це дало можливість і прихід відповідних технологій, це би дало можливість дати поштовх. Тобто чим більше ми будемо кооперуватися, нам не потрібно розвивати, жодна країна, яка приєдналась до Європи, не розвивала повністю всі галузі, які є. Вона інтегрувалася у виробничі ланцюжки створення доданої вартості Європейського Союзу. І тим самим, коли вона знаходила свою нішу, розвивала цю нішу, незважаючи на те, що інші галузі, вони не витримували конкуренцію, але за рахунок цього локомотива, відповідно, вони займали свою нішу. Наприклад, якщо ми будемо говорити сільське господарство, то сільське господарство – це все ж таки з низькою доданою вартістю. Нам необхідно переробляти все, і зерно, необхідно переробляти, відповідно, і інші товари, робити готову продукцію і її вже відправляти на Захід. Що для цього потрібно? Потрібно для цього, звичайно, інвестиції. Пане Ілля, хочу поточнити, а як ви прогнозуєте, от може у повоєнному, скажімо так, в повоєнній відбудові України виявитися, що деякі галузі, вони настільки видаткові, так, ну, мається на увазі, настільки дотаційні, в них так, вкладатися. І, можливо, не мають такого великого значення для національної безпеки, що вони можуть просто припинити своє існування? Звичайно, я, до речі, про це наполягаю, що деякі галузі в створенні доданої вартості, вони просто-напросто будуть не конкурентні, будуть локальні. Але будуть відповідні локомотиви. Так відбувалося в кожній країні Європи. Ну, назвіть, бо я, пане Ілля, дуже хочеться почути. Ну, наприклад, це Словаччина, яка почала виготовляти в значної мірі автомобілі. Ні, тобто, я маю на увазі, які галузі, вибачте, ну це просто дуже цікаво нашим глядачам буде, на які галузі можуть зникнути в Україні, скажімо так. Що стане економічним апендексом, який слід буде вирізати? Бо так буде вигідніше для всієї країни і здоровіше.
Це складно сказати, все покаже конкуренція. Тобто, іншими словами, наприклад, в деякій мірі сільське господарство вижило в окремих країнах Східної Європи тільки тому, що були значні дотації. Наприклад, ми зараз говоримо про конкурентність нашого сільського господарства. Але на даний момент ми не дотримуємося європейських вимог щодо внесення добрив. Ми не дотримуємося щодо тих вимог, які пов'язані з обробкою землі. Ми не до кінця дотримуємося інших екологічних вимог, які є. Якщо вони всі будуть запроваджені в Україні, то може виявитися, що наше сільське господарство і не є настільки конкурентним, як є зараз. І, можливо, навіть і так. Це означає, що потрібна буде державна підтримка, можливо, буде підтримка Європейського Союзу. Підхід, який має бути застосований до України під час вступу, він має відповідати підходу, який реалізований з іншими країнами. Але все ж таки, я б хотів би розвивати, скажімо, на чому робити акцент, це високотехнологічне виробництво з високою доданою вартістю. У нас є відповідне напрацювання. Наприклад, якщо от уже було зазначено ВПК, для того, щоб розвивалося ВПК, чому Rain Metal переносить завод в Україну? Тому що це вигідно. Тут є попит. Замість того, щоб везти в Європу, там ремонтувати свою техніку, потім везти назад, вони створюють тут ремонтні бази для того, щоб це відбувалося з меншим оцим логістичним зв'язком. Тому в цьому контексті це, звичайно, величезний плюс. І я би хотів акцентувати увагу, як ми маємо розвивати не галузі, а це, наприклад, державне замовлення з акцентом на українського вітчизняного виробника. Це однозначно, тому що на сьогоднішній день я не розумію, чому ми купуємо, умовно кажучи, турецьку чи китайську продукцію, якщо є українське виробництво вищої якості. Це означає, що необхідно трошки змінити відповідний підхід щодо визначення переможцям. Уже певні кроки уряд зробив. Наприклад, визначив необхідність локальної складової, яка має бути в кожній продукції. Ми маємо цього дотримуватися, і це дасть поштовх для того, щоб розвивалося українське виробництво. Далі потім в цілому замовлення, яке зараз можна здійснювати, от ми подивимося на нашого агресор, який нападає, він інвестує мільярди доларів в ВПК. І це дає можливість їм непогано розвиватися. Ми також маємо акцентувати увагу на те, щоб інвестувати більше. Яким чином? Зараз от дуже добре працює Міністерство цифрової трансформації, коли вони акцентували свою роботу на виробництві дронів. І ми маємо результат. Але у мене питання, чому цим займається Міністерство цифрової трансформації, не займається Міністерство оборони, не займається Міністерство економіки. Тобто вони мали би також включитися в цю роботу, акцентувати на цьому і не тільки по дронам, а також і по іншим видам озброєння, які зараз закуповуються за державні кошти. В цьому випадку це би дало поштовх у розвитку цих галузей і, відповідно, вони мали ресурс. Це було б набагато краще і вже інтеграція в Європейський Союз була більш природня. Ті підприємства, які мають конкурентні умови, які добре можуть конкурувати на європейському ринку, які швидше до цього підготуються, яка продукція буде краще, вони займуть свою нішу, і ця ніша для них буде вигідна. Деякі, хто не зможе своєчасно адаптуватися, ще раз наголошую, в кожній країні Європи окремі галузі фактично зникли. Словом, завдання почули, прийняли, сподіваюсь, почнемо виконувати. Я зараз звертаюся до українських бізнесменів, ті, які воліють, і ми віримо, що увійдуть в конкуренцію і переможну конкуренцію із європейськими своїми колегами, щойно нас візьмуть в європейську спільноту. Ілля Несходовський, економіст, дякуємо вам за вашу експертну думку, вдячні, що були з нами в цій годині. Якщо ми говоримо, пане Олексію, про наш євроінтеграційний шлях і говоримо про перспективи розвитку бізнесу в Україні, певних галузей. І от якщо ми будемо в єдиному бізнес-просторі з Європейським Союзом, це певно має певним чином відбитися на певно і на заробітних платах українців. Звичайно. А я вам більше того скажу, локомотиви тих галузей, про які ми вже сьогодні з вами згадували, вони уже зараз забезпечують конкурентний рівень заробітних плат, який можна співставити з тими самими заробітними платами в Польщі. Десь заплакав айтішник-початківець. Ну так, ну от, айті-галузі близькі до цифрової галузі, будівельна галузь, переробка, там насправді дуже пристойні заробітні плати. Але так, дійсно, розвиток економіки – це інвест привабливості, інвест пріоритетів під час війни і після нашої перемоги – це трішки інша історія. Отже, зараз під час війни ми маємо брати досвід от, з того, як ми зараз запускаємо зерновий коридор.
Чорноморську акваторію, коли держава страхує за свій рахунок відповідні суди і можливість, коли там якогось будь-якого удару ракетного, припустимо, по іноземним суднам. Оцей, оцей кальку, оцей принцип потрібно застосувати до пріоритетних галузей економіки. Тобто, з однієї сторони, давати за рахунок банківського сектору їм розвиткові інвестиційні дешеві кредити, а з іншої сторони, страхувати відповідне виробництво, якщо воно може має ризики, відповідно, пошкодження з боку ворога. Якщо ми забезпечимо таку пріоритизацію і ще й синхронізуємо її з європейськими фондами, тоді наш бізнес почне розвиватися ще до завершення війни і вже стане дуже серйозною опорою нашому ВПК, який, повторюю ще раз, фінансується виключно за рахунок наших доходів та зборів. Ми говоримо про майбутнє України. Давайте ще на фінал поговоримо про сьогодення. Розуміємо, що підприємницька діяльність – це запорука відновлення економіки і функціонування держави в умовах війни. І саме тут треба говорити про стимули для відкриття нових бізнесів. Так, заохочує вже держава державними певними програмами на відкриття власної справи. Пане Олексію, от якщо можна, для наших глядачів, оцініть, будь ласка, наскільки нині реально вдалий час для того, щоб втілити, ймовірно, свою мрію, якщо хтось з наших глядачів планував відкрити власну справу. Ми розуміємо, війна, є певні ризики. Утім, мені здається, що так, ну, так як зараз держава, ну, я не пам'ятаю, коли стимулювала підприємців. А і не тільки держава стимулює, не тільки внутрішнього інвестора, так само держава стимулює зовнішнього інвестора. Пам'ятаєте, не один раз президент України Володимир Зеленський звертався до іноземних інвесторів, кажучи, що приходьте зараз, зараз вам буде значно дешевше це все зробити, інвестувати свої кошти. Бо після перемоги конкуренція буде на високому. Після перемоги ми вже чітко розуміємо, що ми на євроінтеграційному шляху, на шляху до НАТО, і все буде для зовнішнього інвестора не збільшувати в грошах, а на український ринок, ринок України, дуже цікавий для будь-якого інвестора. Чому? Тому що в нас багато природних ресурсів, тому що в нас багато населення, тобто внутрішній навіть ринок, він є досить непоганий. Фінансовий. В нас населення освічене, його не потрібно навіть там додатково не сильно навчати. Якісь там елементарні курси, якщо там, припустимо, це машинобудування. Забули сказати працьовите. Працьовите. Ну, працьовите – це такий суб'єктивний фактор. Я зараз кажу про об'єктивні речі. Да? От, якісь там невеличкі там місячні, двохмісячні курси, і людина вже, маючи технічну освіту, вже може спокійно працювати на іноземному виробництві. Плюс, не забувайте, в нас багато сировини, в нас потужні переробні спроможності, тобто в нас може дійсно цей цикл виробництва будь-якого вже високотехнологічного технологічного товару з величезним рівнем локалізації відбувати саме в Україні. А в цьому, до цього, правда, насправді будь-який інвестор, навіщо йому розпорошувати 10 виробництв по 10 там країнам Європейського Союзу і втрачати на логістиці, якщо все це можна зробити відсотків на 80 в Україні. Тому насправді перспектив у нас дуже багато, головне до них підходити виважено, збалансовано і з пріоритизацією. Пане Олексію, зрозуміло, що певні регіони отримують величезний допінг у вигляді інвестицій, які зрозуміло, що прийдуть, а якісь регіони... Релокації. Так, ті ж самі релокації, ми вже бачимо яскраві приклади цього небаченого раніше в Україні. І якісь регіони, зрозуміло, де окуповані особливо будуть стагнувати. Власне, як зберегти оцей баланс? Ви амбасадор розвитку регіонів, так, розвитку громад. Як досягти оцього балансу? Маємо буквально хвилинку. Тільки за рахунок державних програм балансування дійсно є субвенція вирівнювання. Тобто, якщо рахується, підприємство релокувалося з півдня чи зі сходу, чи з центра на Західну Україну, і ті громади, які раніше цього допінгу не мали податкового, тепер вони значно там втричі, в 10 разів збільшили бюджети, то, звичайно, це має бути субвенція вирівнювання і не ті регіони,
регіони. Але, на превеликий жаль, цього недостатньо, друзі. В нас є такі міста, в нас є такі громади, де або ворог просто знищив містоутворююче підприємство, ну, в кращому випадку воно було релоковане. Тому, насправді, для цих регіонів, так званих таких логістичних тупіків, ну, от уявіть, навіть якщо ми завтра деокупуємо Харківська область, Луганська область, да? Там навколо Російська Федерація, про яку логістику там взагалі може йти мова. Тобто там має бути можлива якась нова силікованова долина, можливо, якісь високотехнологічні виробництва, які не потребують такої великої кількості логістики. Це дуже серйозні виклики, як перед експертним середовищем, так і перед урядом, щоб ці дійсно регіони не стагнували і люди звідти не виїздили, а щоб навпаки, за рахунок великої заробітної плати, цікавих технологічних, новітніх, спільних з Європою, там, США проєктів, вони стали магнітами, відповідно. Да. А традиційні, більш традиційні галузі економіки, вони спокійно можуть залишатися на Західній Україні, в центрі, на півночі, на півдні, там, де ринок, ризик загрози Російської Федерації і подальшої агресії значно менший. Дякуємо. Дякуємо, пане Олексію, що сьогодні допомагали розбиратися у перспективах розвитку українського підприємства. Так, до цієї теми будемо обов'язково ще повертатися. Розумію, що в першу чергу все залежить від ситуації на фронті. І тут ми принагідно дякуємо нашим захисникам за те, що дають змогу не лише обговорювати ось такі теми, а й дійсно дивитися в майбутнє, планувати щось і говорити про перспективи розвитку нашої держави. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, долучався до нас в ефіру. В ефірі дякуємо вам. До нових зустрічей. Так, а ми будемо рухатися далі, поговоримо, зокрема, про те, як Російська Федерація не лише на полі бою, а й в інформаційному просторі намагається тиснути на українців і зруйнувати їхню віру, щонайменше в перемогу, щонайбільше навіть в себе. Давайте тут про це будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається Альона Романюк, фактчекерка, головна редакторка проєктів «Нота є нота» і «По той бік путінської брехні». Вітаємо, пані Альоно, раді, що ви з нами. Доброго дня. Пані Альоно, знаємо, що ви фахово розумієтеся, знаєтесь не лише насправді на факт-чекінгу, на фейках і на спростуванні всієї тієї брехні, яку виливає відрами на нас щодня Російська Федерація і на нас, і на наших партнерів на Заході. Насправді ви ще займаєтесь фахово шахрайськими схемами і можете розтлумачити, розпізнати і порадити, як бути, як не спійматися на цю вудку шахраїв. Давайте поговоримо про те, які шахрайські схеми наразі найпопулярніші серед аферистів, які канали впливу вони обирають і, якщо можна, то з прикладами. Власне, в основі шахрайських схем, які запускають як українські, так і російські шахраї, так само лежать факти. Частково правдиві, частково неправдиві. Дійсно, зараз дуже багато шахрайських схем, такі собі фішингові схеми. Для прикладу, кожен українець може отримати виплати від ООН, ЮНІСЕФ, ОБСЄ, Нової пошти, Приватбанку, Ощадбанку і так далі. Тобто будь-яка інституція, яка має впізнавану назву, якась певна сума і такі повідомлення, запущені на рекламу дуже масово у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі. Яка мета, яким чином розводять людей? Фактично людина переходить за посиланням, намагається там заповнити якусь форму, і в цій формі потрібно сказати дані платіжної картки, CVV-код і термін дії картки. Фактично людина вказує, і цими даними заволодівають, і ці дані отримують шахраї, а людина залишається без грошей. Це такий найпримітивніший спосіб, але досі дуже дієвий. Шахраї запускають цілі рекламні кампанії, практично щодня ми їх фіксуємо у соціальних мережах. Скаржимося, їх блокують, але шахраї запускають нові. Ось, тобто це дуже така вигідна для них схема. Друга історія, яка от несеться останні тижні в 2-3, українцям масово у месенджерах WhatsApp, Telegram, Signal, Viber пишуть з пропозицією підробітки.
Дуже така додаткова робота, неби лежачого нібито, просто лайкати якісь відео або якісь пости, і тобі за це будуть переказувати гроші. Тут історія вже цікавіша через те, що вона вибудована на двох рівнях. Спершу людина там умовно ставить 3 лайки під 3 відео, надсилає виконане завдання. Виконане завдання свої, ну, тобто тій людині, яка написала, в неї просять картку, людина надсилає номер своєї картки без терміну дії, без CVV-коду, і на цю картку скидають 150, 200, 300 гривень. Потім така історія відбувається вдруге, втретє. Людина вже починає вірити у те, що за те, що ставить лайки у Фейсбуці або в Тіктоці, або в іншій соціальній мережі, можна отримати гроші. А потім її координатор пише про те, що ой, мовляв, є зараз така можливість, ви так гарно працюєте, є можливість подвоїти цю суму, але у вас має бути там на рахунку умовно 5000 гривень, там чи 10000 гривень. Да, от раніше пані Альоно, часи були простіші, так писав просто хтось, який хто представлявся там арабським шейхом і пропонував просто тобі віддати спадок, а тепер треба ще працювати, якісь лайки ставити. Ну, ми зрозуміли, так, а от така тенденція, вона на кого розрахована? Кому приходять такі повідомлення? Усім без розбору чи якось обирають шахраї певні соціальні групи? Насправді, якщо ми говоримо про першу схему, де там виплати від різних міжнародних організацій, це переважно вразливі групи населення. А звідки в них тоді ці тут же правоохоронці де мають з'ясувати? Вибачте, будь ласка, я ще перебуваю, але просто це важливо. Це аудиторія. Це про таргетинг. Це про таргетинг у соціальних мережах. Коли люди, коли заповнюють свої акаунти у соціальних мережах, вони надають певну інформацію, знову ж таки, там, який вік, де проживають, публікують певні пости, які пов'язані з тою чи іншою темою. І на основі цих даних можна відтаргетувати, власне, спрямувати рекламу на конкретну цільову групу. Ось, а потім знову ж таки одна людина цим поділиться, друга, третя, тобто така собі ланцюгова реакція йде, і це працює. Друга історія, коли надсилають ось ті повідомлення з пропозицією роботи, це така дуже масова розсилка пішла. Надсилали і медійникам, і військовим, і ну, таке враження, що це ну, от Катерина підказує, що мені особисто так, що от щойно ви сказали, зразу згадала, що справді мені приблизно кілька днів тому прийшло от повідомлення, теж я представник такої компанії, хочу вам запропонувати роботу. Я не стала відповідати, заблокувала. А розуміючи, не Катерина? Пропонували нічого. Я так розумію, що вони спершу пробували налаштувати, налагодити цей первинний контакт, зрозуміти, що людина готова вести комунікацію і потім уже прощупувати, напевно, на предмет того, чи людина піддається впливу, так би мовити. Вочевидь, це був саме такий. Вибудовують довіру. Вибудовують довіру через те, що саме за допомогою довіри з людини можна потім вивести значно більше грошей. Коли людина вже щиро вірить у те, що це хороша компанія, там на Amazon посилаються, на LinkedIn, на ще якісь компанії, які мають впізнавані назви. І коли людина вірить в те, що вона дійсно там співпрацює з цією компанією, вона вірить і у таку більш глобальну схему, переказує кошти на певний рахунок, а тоді зловмисники зникають. Насправді там використовується ще такий механізм фінансової піраміди, але ну, власне, це нічого нового шахраї не вигадали. Це старі схеми, які зараз масово запускаються на українців. Пані Альон, можна ще такий нюанс, як впливає війна на цю сферу, на що саме зараз ведуться громадяни? Можливо, українці стали більш чутливими до якихось тем і їх легше впіймати на гачок? Чи, можливо, навпаки, вони стали більш прискіпливі до інформації, зокрема тієї, яку отримують от через месенджери? Було би дуже круто, якби було таке дослідження, щоб подивитися, а наскільки українці ведуться чи не ведуться на подібні речі. Я пам'ятаю, що минулого року, десь в червні чи то в липні, Генеральна прокуратура зробила матеріал, опублікувала, що на основі шахрайських схем шахраї заволоділи понад 100 мільйонами гривень від українських громадян. Тільки уявіть собі ці суми. Власне, на шахрайські схеми, на фішингові атаки ведуться практично усі. Питання тільки в тому, як заходити, на які гачки емоційні тиснути. Насправді, основна тема, на якою маніпулюють, і це гроші.
тому що багато людей залишилося без роботи, багато хто в скрутному становищі, без житла. І таким чином гроші – це така дуже тригерна історія. Тому найбільш вразливі – це і пенсіонери, це переселенці, це мами з дітьми. І ведуться на такі ось такі примітивні схеми. Пані Льон, можна суперкоротко, бо маємо, на жаль, мало часу. Суперкоротко, тезово, як не втрапити на цю вудку шахрая? Що перевіряти, на що зважати? 30 секунд. Перше. Безкоштовний сир тільки в мишоловці. Не буває, а безкоштовно тобі не дають якісь великі суми. Mm-hmm. Тому про це пам'ятайте. Пам'ятайте про те, що є шахраї. Ніколи не вказувати для виплат номер картки, CVV-код і термін mm-hmm. дії. Ніхто із міжнародних організацій або компаній цього просити не буде. Ну і знову ж таки, перевіряти те, чи є така компанія, чи відкриті у неї вакансії, і чи дійсно є такі виплати на офіційних сайтах. Тобто ця вся інформація про виплати завжди є на офіційних сайтах. Мінсоцполітики плюс компанії, які нібито виплачують. Дякуємо, пані Альоно, за ці поради. Зокрема, Альона Романюк, фактчекерка, головна редакторка проєктів «Нота єнота», по той бік путінської брехні. Дякую. Вдячні вам надзвичайно. Ну, а по цей бік ваших екранів були останню годину Катерина Деркач. Олексій Гоман. Дякуємо вам за довіру. Побачимось.